Привіт усім! Ви на каналі «Мій сад». Я дякую, що ви завітали. Я дякую, що ви приєднались. Це канал про рослини, про садок, про усе, що із цим пов'язане. На каналі я ділюся досвідом, а інколи запитую якихось порад. Якщо хтось знає, допомагає, відповідає. Тому усім, хто небайдужий до рослин, сподіваюся, буде цікаво. Маю для вас невеликий огляд квітів та інших рослинок, що як виглядає, що новеньке розквітло в моєму садочку. Тож, ходімо поглянемо. Зараз в кадрі піретрум. Це трав'яниста багаторічна квітка, яку я виростила з насіння. Я висівала суміш насіння і в результаті отримала два кольори – ніжно-рожевий та насичено-малиновий. Квітка в мене квітує вже третій рік, наростає вона помірно, зараз в заввишки вона десь сантиметрів 70-80. Ось такий красень зараз дивує нас своїм цвітінням. Це клематис сорту Протеус. Він має махрову крупну квітку. Як правило, перша хвиля цвітіння в нього відбувається на пагонах минулого року. І саме вони мають махрову квітку. А вже друга хвиля цвітіння, що буде відбуватися на пагонах цього року, буде мати просту квітку. Квітка сорту Протеус дуже нагадує мені німфею. Скажіть, схожа? Спірея сорту Magic Carpet потроху готується до цвітіння, пройде небагато часу і вона покаже свої рожеві суцвіття. Поряд ще видно залишки цвітіння іберісу. Вже більшу частину своїх іберісів я обрізала, бо масове цвітіння вже завершилося і вони, бачите, вже активно нарощують молоді пагони. Спірею японську я дуже часто обрізаю ще до цвітіння, тому що потім починають зростати молоде листя і воно має червонуватий відтінок. Це в саду дуже привабливо виглядає, мені подобається. Півонія, ніжний рожевий колір, крупна махрова квітка. Це ще ті старі сорти, навіть не знаю її назву, їм вже не знаю скільки років на нашій ділянці. Шкода, дуже швидко відцвітають, тому що спека, в нас дуже сильна спека. Наступний клематис із ніжно-лавандовим забарвленням квітки – це сорт бал квітів. Це тільки початок цвітіння, розпустилася лише одна частина квітів. У майбутньому я покажу повне цвітіння і докладніше розповім про сам клематис. Ще один гарний сорт ірису, але не можу похвалитися гарним пишним цвітінням, бо в цьому році цвітіння цих квітів в моєму саду на слабеньку трієчку. Гвоздичка вже наближається до завершення свого цвітіння, вже зовсім скоро я теж її обріжу. Такий сорт ірису мені подарувала моя садова подруга. Це лише перше цвітіння цього ірису в моєму саду. Це дуже крупна квітка, дуже крупна сама по собі рослина. Має такий гарний колір і такий хвилястий край. Квітує зараз пухіроплідник. Йому не нашкодили зворотні заморозки, бо через них я не побачила в цьому році цвітіння форзиції, дейції та кольквіції. Це були поодинокі квіти і то десь на рівні землі. І
І на завершення трохи ясковки. Вона зараз панує в саду, вона, коли квітує, займає багато простору і налягає на сусідні рослини. На цьому я завершую мій коротенький огляд. Друзі, будьте активними, заходьте, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую вам і до побачення!